Мені тут Руки за голову до стіни. Бігом. До стіни жив. Написав інформацію, що ти працюєш на лаунж-бар. Це правда? Так, так. Дивись такому, тобі зараз даємо жучки. І ти розставляєш по всій території ресторану. Ти заплатиш $1 мільйон. Ти згоден? Да, згодом. Ти в цьому впевнений? Тобто ти працюєш на нас, так? Так, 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 так. Що такі ситуації робить? ще раз. Ну, братан, вибач, але нам зрадники не потрібні. Так він ж казав, що вроді не буде брати. Шукаєш? Він казав, що він нас працює, а що жучки брати нічого й не казав. Ти жучки Жучки будеш? візьмеш? Ні, ні в кому разі. Точно? Може передумаєш? Може ми тобі дамо грошей, там Ні, $1 мільйон. ні, немає, ніякі ручки. Ти Ні, розкидаєш ні. їх по території, там не послухаємо, що нам треба, і тебе відпустимо. Не треба мені $1 мільйон. Не треба мені жучки. Добре, твоє останнє слово. Останнє слово твоє. Хай Останнє оператор. слово. Молодець, це була перевірка, ти її успішно пройшов.